Він не любить публічності і не називає журналістам свого прізвища. Просто Дмитро, просто людина, яка робить Кропивницький гарнішим. Він майстер стріт-арту, за півроку прикрасив 25 занедбаних будівель і парканів, малюнки доповнює мотивуючими написами. Сьогодні Кропивницький Бенксі привідкриє завісу своєї таємничості. Було час, що сидів без діла, без роботи. Рішив покрасити. Ну, у мене давно була ідея ця художня вуличної роботи. Ну, я не мог настроить себя никак. А тут как-то спонтанно это все пришло, решил пойти и покрасить. По сегодняшний день, ну сколько, 5 месяцев прошло, полгода, может, максимум. Малювати Дмитро любить ще з дитинства. У школі армії готував стінгазети, потім вивчився на вчителя образотворчого мистецтва. Нині захопився стріт-артом, стінопис із закликом залишатися вдома художник створив під час карантину. Ну, дома сиди, учи уроки, займайся ділами, медитуй, що угодно делай, учи якісь нові заняття, саморозвивайся. Ну, в общем, що угодно делай, не треба було в це время сильно много ходити, тому що людей, кучки були все одно, я бачив. Робота над одним малюнком займає цілий день. Локації обирає не випадково. По всьому місту художник прикрашає занедбані будівлі, старі паркани і ржаві ворота. Замальовує нецензурні слова та рекламу наркотиків. Деякі містяни, втім, вважають, що йому байдуже, де малювати. І сарай мені треба покрасити, і кухню, і в мене там за туалетом стіна, і в мене там ще щось. Вони думають, я якщо рисую безплатно, то я повинен всім рисувати безплатно, і що там такого, прийти нарисувати, мені сарай покрасити. Неподалік спортшколи в Кропивницькому на іржавих металевих дверях художник зобразив боксера Василя Ломаченка. Своїм стінописом хоче надихати спортсменів, а біля річки намалював човна. Тепер закликає жителів допомогти з написом для картини. Людей я попросив надпис, давайте вместе придумаємо надпись якусь і напишемо. І люди там написали під постом, там повно на вибір, інтересних багато, і в общем, я поки що не дійшло. Фарбу художник купує за власні кошти, іноді допомагають друзі та небайдужі. А для того, аби народилася чергова робота, зійтися мають усі зірки, сміється Дмитро. Треба і муза, і погода, і настроєння, все повністю. Хоча буває таке, що і в дощ хочеться порисувати, а під дощом не можу рисувати, тому що краска тече, вона не висихає. Тому мені треба все максимально. Роботи Дмитра нині можна побачити у багатьох мікрорайонах Кропивницького. Втім, вуличний художник зупинятися не планує. Каже, прикрашатиме своїми стінописами місто і надалі. А ще мріє попрацювати в стилі стріт-арту в Одесі та Нью-Йорку. Олена Данилишин, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН.